Організатори Олімпійських ігор ладні на все заради безпеки учасників та гостей. Там і безпілотні літаки, і швидкісні патрульні катери, і спецагенти, і навіть кубанські козаки. Про службу останніх у столиці Білої Олімпіади – далі у сюжеті. Таких кремезних чоловіків у чорних високих шапках і пальтах цими днями часто можна зустріти в Сочі. Майже 500 козаків прибули з усього Краснодарського краю. Вони готові допомагати поліції в охороні громадського порядку під час Олімпіади. От на даний момент тут групіровка кубанського козачого війська, знаходясь тут в Сочі, в Олімпійському, виконує задачі по охороні общественного порядку, предотвращенні правонарушень. Кубанські козаки беззбройні. Вони лише можуть зупинити правопорушників і викликати правоохоронців. Крім виконання основних обов'язків, козаки встигають познайомити гостей Олімпіади зі своєю культурою і традиціями. Традиція – зустрічати хлібом з солью. Ну, так як сьогодні не пост і праздник, великий праздник, Олімпіада, ми от ще й рюмочкою зустрічаємо, і огурчиками, і салом свіжим наших гостей. Ближче познайомитись з козацьким побутом можна ось у цьому кафе, яке зовні нагадує кубанський маєток. Тут відвідувачам завжди раді. В такій атмосфері дуже приємно посидіти після перегляду змагань, зізнаються гості столиці Олімпіади. Біда просто потрясаюча. От ми захотіли немного колориту, по якому соскучилися вже. От тут все, як є, і пампушки, і борщ прямо настоящий, сало, самогон. Тобто біда замечательна просто. Забезпечувати порядок на вулицях Сочі козаки будуть і по закінченні Олімпіади, адже їхня допомога знадобиться і під час паралімпійських ігор. Оксана Шнайдер, новини телеканал «Інтер».